Так, друзі, я зараз в прямому ефірі. Я хочу, щоб мене було видно. Ефір буде коротенький. Тут хто буде в ефірі, той буде, хто не буде, той не буде. Просто так вийшло спонтанно, тому що ви пишете мені дуже багато про самостійний аналіз натальної карти. І пишете, що це взагалі таке. І щоб пояснити, можливо, в двох словах, що таке, питаєте, чи я роблю соляри, чи я роблю ректифікацію, оці всі штуки, так, соляр – це прогноз на рік, транзити. Ні, цього я не роблю, я навчаю астрології, тобто ви купуєте курс, у вас є чат для питань, доступ у вас постійно, і ви вчитеся у цій справжній астрології. Плюс курс по дизайну людини, курс по енергіях дати на народження і курс по самостійний аналіз натальної карти. Дивіться, чому я не роблю соляри? Що таке соляр? Це і прогноз на рік. Тобто ми дивимося натальну карту, дивимося, як можуть планети розташуватися протягом того року і що може в вашому житті відбуватися. Але це все, чи ви підете до мене, чи до якогось іншого астролога, це все будуть лише припущення. Що таке припущення? Так, ну, у вас може бути ось така ситуація, може бути напруга, а може бути, наприклад, в сфері сім'ї, а може навпаки кар'єра піти тоді-то й тоді-то. Але розумієте, тут така штука, що ми працюємо з мисленням. І якщо я вам це скажу, ви собі то візьмете до голови, ви будете про це думати, підсвідомо розум наш, як наше програмне забезпечення буде до цього, так скажемо, підлаштовуватись, так? І так може і статися в вашому житті. Відповідно, я не можу давати людям того, в чому я не впевнена сама на 100%, і в чому я не можу сказати, що це працює, так? Відповідно, що я можу сказати, що це працює? Працює сама натальна карта, коли ви народжуєтесь, і ваша доля, оці події, які програються, це буде, по суті, не знаючи вашої долі, можна подивитися на натальну карту і сказати, що у вас, які сильні сторони, що у вас може відбуватися. Що стосується енергії дати народження, це вже після натальної карти ви заглиблюєтесь більше всередині себе, так, і досліджуємо себе по арканах Таро, по нумерології, по китайській астрології. Багато-багато різних відгалушень і різних нюансів. Це дуже важливо для тих людей, які мають дітей і хочуть знати, чому дитина так поводиться. Так? Це видно і по самостійному аналізу натальної карти, і взагалі по тих енергіях. Тому що це дуже важливо. Особливо це, по суті, там і нумерологія, і рахувати треба багато, але це дуже легко, і це дуже важливо для того, щоб зрозуміти енергії вашої дитини. Для чого це важливо розуміти? Тому що я дивлюся по своїй доньці, і я дивлюся, що я знаю її аркани, два, так? І, відповідно, знаючи енергії цих арканів, я розумію, чому моя дитина має такий характер і так реагує. Плюс, якщо я дивлюся на її натальну карту, і я дивлюся, що в неї другий будинок, ну тут вам не видно, так, отут другий будинок, він в неї в такому-то, такому-то знаці, асцендент в такому-то, такому-то знаці. Відповідно, я бачу, що в неї можуть бути ось такі і такі таланти, так, от в цьому всьому. І потім проходить якийсь час, вона ходить в садок, так, проходить якийсь час, і дійсно виявляється, що в неї талант до того і до того. І мене це вже не дивує, тому що я вже це пройшла, я проаналізувала багато натальних карт, і ви знаєте, що і в дизайні людини, ви, можливо, бачили, так, я вам, може, ще покажу, в дизайні людини, зараз покажу бодіграф, в мене такий талант, що якщо я бачу, що щось працює, і я бачу в цьому правду, я швиденько ділюся цим з людьми. І так сталося з польською мовою, так сталося з астрологією, так сталося з таргет-просуванням, так сталося зі всім. Тому що якщо я бачу, що я в цьому впевнена, воно працює, я даю це людям. Відповідно, ви мене питаєте, що таке натальна карта. Зараз я вам покажу ще цей дизайн людини, щоб ви розуміли, про що я говорю. Ось, це натальна карта, ось це. Тобто, самостійний аналіз натальної карти – це коли ви берете ось таку програму, можна онлайн туди зайти, вписуєте дату, час та місце народження. Якщо ви не знаєте свої дати, свого години, своєї часу народження, знаєте, як то кажуть, хочеш зробити найкращий подарунок своїй дитині, запам'ятай дату народження. І от, якщо ви не знаєте, ви можете звернутися до тих людей, астрологів, які займаються такою послугою, як реактифікація.
ратифікацію. Ратифікація – це визначення вашої дати народження по тим подіям, які відбувалися у вашому житті. Тобто ви можете приблизно її знати, так? І от що таке самостійний аналіз? Тобто ви вписуєте ці дані, ви бачите свою натальну карту, я вам кажу, які планети є, як вони позначаються, які є знаки зодіаку, як вони позначаються, і ви бачите, шукаєте розташування, я вам пояснюю, в якому домі, і читаєте опис, так? І теж в цей курс нещодавно я додала партнерську астрологію, тому що вас дуже багато цікавить теж про те, там, такі питання, коли я вийду заміж, то буде мій чоловік, цього не знає ніхто, це знає Господь Бог, але ми можемо подивитися, які у вас планети стоять в сьомому будинку, Місяць, Сонце, Марс, Венера, які якраз відповідають за образ коханого, коханої, і по суті, ми можемо розказати про ваші енергії на основі цього. Тепер, курс енергії дати народження, я вам розказала, що це детально оці всі аркани, таро, нумерологія, це всі, якби скажімо, діти ось цього, астрології. Плюс я навчаю самої астрології цієї правдивої, яка так працює. І курс по дизайну людини, зараз вам покажу. Дизайн людини – це ось така штука. Та? Це бодіграф, тут є, він подібний до чакрової системи, але там є 7 чакр, тут є 9 енергетичних центрів. І чому я почала це все вивчати? Я це вивчала руками, не за один місяць. Мені мозок закипав, але мені було надзвичайно цікаво. Тому що ця тема для мене, ну, я і так бачила ці енергії в людях. Я вже вам розказувала в своїх відео на Ютубі, хто дивився. Але мені настільки цікаво розуміти місію душі і спостерігати за людьми. Я от просто дивлюся на людину, бачу її вживу, я одразу відчуваю її енергію. І не знаю, чи її дати народження, просто по енергії можу сказати, ну, а ви там часом не діва, а ви там часом не овен. І потім виявляється, так, я діва, я овен. Тобто, я це і так відчувала з дитинства, це так якби задача моєї душі, це видно на талій карті. А пізніше, коли вже почала вивчати езотерику, астрологію глибоко, зрозуміла, що я це відчувала інтуїтивно, це дійсно так. Тому, якщо ви ще досі сумніваєтеся, що дата народження – це ключ до душі, прошу не сумніватися, тому що це дійсно так. І є ще ось така штука, як астрокартографія, теж вам показувала раніше на Ютубі своїх відео, це енергії планети на карті світу. І от ще цікаво, я ніколи не хотіла жити за кордоном, але вже 7 років я живу в Польщі, і мій Марс, моя активність, вона в Польщі. Напевно, так мало статися, чомусь моя душа вибрала Польщу, не знаю чому. Ну, напевно, для місії, так? І дивіться, оці три, тобто ви самостійно це аналізуєте, за 400 гривень коштує цей курс, хто хоче купити, пишіть приват, але якщо ви хотіли від мене особистий аналіз, щоб я своїм оком на це все прочитала, проаналізувала, то ось цей аналіз дизайну людини, аналіз енергії на планеті Земля і аналіз натальної карти ось цього. Я роблю вам в комплексному аналізі, плюс визначаємо тип особистості за моїм авторським тестом і визначаємо ваші цінності, інтереси, програми, блокади за моїм методом пошуку покликання. Це називається в мене комплексний аналіз, він коштує дорожче, але він саме моє ось це бачення, ви отримаєте відео, де я вам буду розповідати те, що я побачила в вашому цьому. Для того, щоб це все прочитати, потрібно дуже сильно напрягти мозок. Тому такий аналіз, одразу скажу, не дешевий. І я сама користуюся і ходжу до людей, які роблять такі аналізи. І знаю, що це коштує дорого, тому що я знаю, скільки сил потрібно на це все затратити. І це може здаватися, що людина собі там 30 хвилин поговорила. Ні, це не проговоріння, це про те, щоб в голові це все структурувати, відчитати оці всі значки і вам розказати про вас по цих значках. Відповідно, зараз останній за такий аналіз про мене, я заплатила десь, не знаю, 8 тисяч гривень, там десь мало бути 8 тисяч, так? Тому так, для когось це можуть бути великі гроші, але мені на такі знання ніколи не шкода грошей, тому що я бачу там суть, бачу правду, і я, якщо мені моя душа каже так, я туди йду. Наприклад, коли я тільки починала оцю дорогу пробудження і самопізнання, мені захотілося знайти себе. Тобто оцю дорогу я починала з консультації, з пошуку покликання.
людині. Тобто просто мені сказали мої цінності, інтереси, мій напрямок, так? Не натальну карту, абсолютно нічого. І це була розмова по скайпу 45 хвилин, коштувала тоді, на той час, кілька років тому, це були великі гроші, 2,5 тисячі гривень. Тобто я пам'ятаю, я віддала останні гроші, які мала на карті ПриватБанку, я тоді була в декреті з дитиною, але саме це, ці знання, вони стали поворотною точкою в моєму шляху до себе. Я розумію ситуацію багатьох людей, саме тому я свідомо знизила ціни для того, щоб людина самостійно це знайшла. Так? Наприклад, самостійно проаналізувала свою карту. Саме тому я поставила мінімальну ціну 400 гривень, щоб кожен зміг доторкнутися до цих знань. Так само кожен може самостійно, але там є всі інструкції, пояснення, знайти своє покликання саме на курсі, так? Не індивідуально зі мною, тому що це дорожче. Так? Наприклад, доступ до каналу з завданнями, з поясненнями вашого покликання, де ви самі зрозумієте, де ваше покликання, коштує 500 гривень. Тобто за такі ціни ви зможете самі себе проаналізувати, але я буду завжди з вами на відео, і ви завжди зможете мені поставити запитання. Тобто цей чат підтримки і можливості ставити запитання, він у вас буде постійно. Я вважаю, що це реально круто, я думаю, що ви відчуваєте, що я це роблю від чистого серця. Ось, тому, я думаю, пояснила те, що вас цікавило, оці всі такі нюанси. Якщо ще у вас є якісь питання, то пишіть приват, а я буду прощатися, тому що біжу, мене чекає інша робота. Тому що моя натальна карта і мої енергії, вони мене кличуть в таких різних напрямках, і я вже це про себе знаю. Якщо ви хочете дізнатися про себе, ваші енергії, ваші покликання, я в цьому вам можу допомогти якнайбільше. Все, дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть під відео, буду старатися відповідати. І почуємось. Па-па!